Виповнилося півстоліття з часу заснування Теплокомуненерго. На ювілейних урочистостях наголошувалося в далекому 66-му на базі десятка дрібних котелень і 14-кілометрової водогінної мережі було утворено виробниче об'єднання квартирних котелень в Івано-Франківську. За 50 років колектив суттєво розбудував усе теплогенеруюче господарство до сучасних технологічних вимог. Наразі Теплокомуненерго – це 35 котелень, 28 центральних теплових пунктів та понад 130 кілометрів теплових мереж. Нині стратегічним напрямком комунальних теплоенергетиків є модернізація наявного господарства на основі передових європейських енергозберігаючих технологій, широке використання альтернативних видів палива. Теплокомуненерго здійснює комбіноване виробництво теплової та електричної енергії, когенерацію, встановлює автоматизовані індивідуальні теплові пункти з місцевим приготуванням гарячого водопостачання. За сумлінну працю кращі виробничники удостоєні відзнак Івано-Франківської мерії. Машиніст котлів теплового району Пашечна Василь Ярославович Гавріляк. Зрозуміло, що для людини це дуже великий термін. Але для підприємства це ще, мені так здається, юність. Я вірю в те, що підприємство буде розвиватися, буде наповнюватися, буде зміцнюватися. Я тішуся, що цього року вдасться нарешті розпочати реалізацію проєкту Європейського банку реконструкції та розвитку. І вірю в те, що ми дійсно зможемо замінити ряд котелень, зробити і встановити додаткові індивідуальні теплові пункти, зробити так, щоб підприємство все-таки ту частину міста, хоча б частково, яку втратило комунальне підприємство, повернуло на баланс міста Івано-Франківська. Вірю в те, що ті амбітні плани, вони обов'язково будуть виконані.